Нам поставили задачу, надо ехать, отстреляться. Мы уже подготовлены, у нас уже наработанный план, как кому надо действовать, начиная от командира, заканчивая наводчиком и так далее. Наше дело маленькое. Выехали, пошли, уехали, все нормально. Не бачивши ворога, це не означає, що ти не можеш його вразити, не можеш його знищити. Взагалі, залучення артилерії як такової, як залучається будь-то для штурму, коли наша піхота наступає, для відбиття ворожих штурмів, для прикриття відходу наших військ. Повністю всі дії піхоти, вони взаємодіються з діями артилерії в цілому. Будь-яка дія завжди, і піхота знає, що є вогневе прикриття. Водій у мене гонщик і любить поганяти на БМці. Я б намагався бути максимально сконцентрований, тому що туди їхати треба максимально обережно, щоб не пошкодити бойову машину і доїхати до місця. І якби хотілося виправдати довіру нашого командування і хотілося відпрацювати дуже, щоб результативно все вийшло. Загнати сюди? Да. Так. Бо там, коротше, болото. От. Та було тут таке. Ну, лучше в нього не заїжджати, звісно. Ну, і ваточка. І покаже, орієнтує, як мені заїжджати, так? Так, да. Ти будеш прямо наїжджати на нього. Але дивіться, а може ти. Така х**а, типа. Безпілотник, якщо злітає, він буде дивитися, поняв. Ну, не зверху вниз, а по прямому. Її машини там може бути видно, я зараз ще передивлюся. Машини, ми всю машину зараз ветками забираємо. Базара нема. Все идет четко, как и прорабатывали. То есть мы же не первый месяц там тренируемся. Тренируемся для чего? Для того, чтобы выполнять свою работу качественно. Если мы не будем выполнять свою работу качественно, у нас будет что? Естественно, ошибки. Если у нас будут ошибки, значит что? Значит, мы не сможем настолько бить этих лохов. Кожен экипаж – это как маленькая семья. Тобто, всех дружні, всех братерские відносини, кожен экипаж повністю один одному довіряє, один одного підтримує в будь-якій важкій ситуації. Батарея, яка проживає, вона складається з таких маленьких сімей, які об'єднуються у велику дружню сім'ю. Я зорієнтував бусоль на місцевості. Далі вже безпосередньо приступає команда до бою. В злагодженні з командиром і навідником ми одне на одного орієнтуємося. Машина на бусоль, бусоль на машину. Ну і далі вже робота від навідника. Самое основное — это циферки, чтобы у тебя, ну, моторика рук была, и ты мог с первых моментов вот понимать, что куда, примерно какие у тебя цифры будут, и, ну, примерно после там пристрелочных ты уже понимаешь, какие там идут корректуры и так далее. То есть, ну, вот, ну, все мы нарабатывали не один месяц для того, чтобы у нас действительно был хороший результат. Она погорела, братан. Все, поехали. И
після стрільби не розслабився, відчуття в мене були ще, я мав бути зосереджений, тому що це моя, це тільки половина роботи після стрільби, тому що мені потрібно ще довести назад як і особовий склад розрахунку, так і бойову машину цілою. Давай, братка, за цієї сторони посиді, давай, вторуну. Хлопці люблять свою країну, дівчата люблять свою країну. Почали з самих перших днів, проявили патріотизм, любов. Вони не хочуть, і ми не хочемо жити в вражки. Я не хочу російський рубль, я хочу українська гривня, щоб у мене була. І щоб мої діти в школі спілкувалися українською, читали українське, дивилися фільми українською. Це одне з найголовних. Азові є така можливість, що ти будеш проходити зі своїми друзями в одному підрозділі служби, і цим людям вже довіряєш, і ви вже добре друг друга знаєте повністю. І робота тоді ефективніша буде у вас, тому що ви друг друга розумієте з півслова вже. Бути в одному підрозділі зі своїми друзями, знайомими, родичами, там не знаю. З ким завгодно? Да? Хоч з мамою. Пожалуйста, да. Хоч з мамою. Хто хоче з мамою, можна з мамою. Без проблем. Я думаю, рекрутинг-центри поймуть.